прибадають пилом та заростають бур'яном. У такому стані опинились деякі могили на кладовищах у Рівному. А все тому, що з початком повномасштабного вторгнення багато людей виїхало за кордон та фізично не можуть дбати про поховання своїх рідних. А прибирання могил не входить у обов'язків працівників цвинтаря, пояснює завідувач кладовища Нове Дмитро Мельник. Це на сьогоднішній день після проведення поховання людина отримує свідоцтво. І згідно чинного законодавства про поховання і похоронну справу, межі ділянки написані там 1,50 на 2,20, яка людина згідно цього повинна прибирати свої межі навколо надмогильної споруди. Все остальне, там прилеглу територію косимо ми і прибираємо також само кладовище. Тому комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба» пропонує свої послуги з прибирання могил тим, хто не може зробити це особисто. Працівники можуть покосити траву, прибрати сміття, витерти пам'ятник, висадити квіти чи туги поруч з могилою та багато іншого. У зв'язку з війною та з інших причин вона на сьогодні є досить актуальна, оскільки багато людей виїхало за кордон або не перебувають в місті Рівному. Обов'язок доглядати за могилами покладається на родичів близьких померлих. Тобто і на сьогоднішній день є така можливість замовити таку послугу в нас, у спецкомбінаті. Раніше така послуга надавалася лише одноразово. Люди часто замовляли її напередодні великих релігійних свят, таких як Великдень та Різдво. Тепер ж цю послугу можна замовити на сезон. Комунальники доглядатимуть могилу впродовж 6 місяців чи навіть на рік часу. Якщо людина хоче замовити послугу, договір замовлення на протязі року, тобто це на протязі літа воно буде все викошуватися, прибиратися, там за сезон десь в районі 5 разів воно має бути покоситися, прибратися, а зимою туди входить відкидання снігу і щищення намерзлості на пам'ятнику, то вона коштує десь в районі, якщо я не помиляюсь, там 5-5200. Замовити таку послугу можна дистанційно, зателефонувавши до приймальної спецкомбінату «Ритуальна служба» чи написавши на їхню електронну пошту. Після цього працівники кладовища за допомогою реєстру поховань знайдуть потрібну могилу і приведуть її в належний стан. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.